Так, дійшла у нас черга варювати поперечні лонжерони. Ось так ми вже один прихватили. Ось такий проріз на висоту. Тобто прорізали там. Ось такий проріз відміряли. І тут, що воно стало. Ось так виставляємо, прихватуємо і дві поперечки варимо. Прихватуємо трошки, щоб потім можна було обварити не на машині, а на землі. І тоді вже все будемо обварювати тут на місці. Так, зробили розмітку, щоб виставити по центру. Відрізали два однакових відрізки труби. До речі, цей квадрат це 30х50. Стандартна йшла 40х30. Ось так ми будемо ставити один і там будемо ставити другий. Так, приступаємо до зварювання. Ось так у нас вийшло поперечний лонжерон. Ми його зараз звідси знімемо, щоб обварити знизу, щоб було легше. Потім не забувайте на проводку хомутики прихопити, щоб висіла проводка, бо не буде мати за що кріпитись. Так як ось ці зроблені хомутики тут, потім вже після чого прогрунтуємо, знизу буде важко ґрунтувати, і тоді його змонтуємо повністю на своє місце, так як воно повинно бути тут по місцю. Так, ось поперечину ми зняли. Щоб її проварити повністю, у нас тут є ще заводом передбачено дві опори, які ось в рамі спеціально є отвори, які знімають навантаження із цієї поперечини. Тобто, коли поставили поперечину, тут у нас є зазор, і потрібно зробити ось такі невеличкі прокладки, щоб не прогиналось, щоб зняти ті навантаження із поперечини. І коли буде якийсь вантаж вже на підлозі, щоб поперечина не прогиналась. Ось ми зробили ось такого плану. Оці краї будемо загинати, щоб вода туди не попадала. Зараз ми це зваркою проваримо і покажемо, як воно буде виглядати вже коли воно буде стояти. Ось така от прокладочка буде, коли воно буде стояти на місці. Так ось зробили ми вже підкладки. Вони по факту не досить високі, десь міліметрів 8. Одна. І ось тут на деталі інша, друга. Зараз ми поставимо деталь і покажемо, як вони стоять на тих ще двох опорах. Ось так ставимо деталь на місце поперечку. Ось тепер у нас тут немає зазорів. Поперечка лежить ще на двох опорах, щоб зняти навантаження, коли буде в багажному відсіку їхати якийсь вантаж. Так, сьогодні вже вечір, тут у нас освітлення. Завтра ми прогрунтуємо деталь і вже її встановимо на своє місце. У нас вона вже готова повністю до ґрунтовки. Завтра встановимо, зачистимо всі шви попередні. Все загрунтуємо, так як буде ґрунт готовий, розведений. Ось так.
просунулись в роботі ще в одній деталі. Але по суті втратили ще один день. Так, задавайте запитання, кому цікаво. Будемо відповідати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, ну ось, з поперечками ми вже закінчили між лонжеронами. Погрунтовані. Такі умовні хомутики під проводку поставлені. Ось так воно виглядає. Залишається тільки поставити задню підлогу, але підлогу не можемо поки поставити, тому що підлога піде тільки після цієї середньої підлоги. Ось вона йде на неї. Ось тут видно. Задня підлога лягає на середню. Щоб не мучитись, потрібно спочатку поставити середню, а потім уже аж так як воно повинно йти, по черзі піде задня підлога. Ось так. З цією частиною ми завершили.